Ё-моё, я не заскалив кровать, вибачаюся. Ну що, друзі, всім привіт. Ми з України. Ніки сьогодні немає, я один зостався з Лолою. Лола, поздоровайся з усіма, всім скажи привіт, ми з України. Ладно, але не переключайтесь, не перематуйте. Дивіться до кінця, бо це буде дуже актуальна тема, яку ми повинні розібрати. І стосовно ваших коментарів, які ви написали мені в Інстаграм, переважно більшість перечитав, але фізично не можу, бо дуже багато. Ви на мене дуже там не ображаєтесь, те, що я не відповідаю. Але я читаю, в мене нема фізично змоги відповідати, бо дуже багато мені всім відписувати. Друзі, сьогодні будемо розмовляти на дуже актуальну тему. Це вагітність дівчини, жінки, немає значення. В кожному домі, в кожній країні, в місті у вас буде розмова з вашим чоловіком, да, або вашим хлопцем про питання, яке стане, це вагітність. Ви повинні бути вже підготовленими чогось, щось... Блін, мені дуже розмовляти важко на українській мові, але я дуже стараюся. В кожному місті, в кожному домі між хлопцем та дівчиною, між сім'єю, буде виникати питання про вагітність. Як це складно, не складно, бо перший раз кожна дівчина це боїться. Маю змогу про це поговорити зараз з вами, тому що ви знаєте, в мене Ніка вагітна. Вона ще молода, мала, їй 25 років, да, я там старший її на 13 років, це ви все вже знаєте. І ось ми столкнулись з такою ось... З радісною новиною, що Ніка завагітніла, вона вже на 8-му місяці вагітності, і вона буде народжувати перший раз, і вона дуже-дуже боїться. Так сталося, що я відеоблогер на Ютубі, в мене є змога отримувати від вас поради. Поради дуже дійсно від вас, ну вони потужні, вони реально потужні, бо це треба мені. Треба моєї родині, треба моєму малюку, який скоро вже ось народиться. І мені дуже приємно читати ваші коментарі, як ви ділитеся опитом своїм. Це реально круто. Я хочу достучатися до вас, щоб більшість знала о пологах, більшість знала о стосунках, які є перед народжуванням дитини, коли завагітніла в перший раз ваша дівчина. І як сприймає ваш хлопець на це. І я б це просто прожив, зараз живу, бо Ніка на 8-му, навіть 8 чимось уже місяці вагітності. Зараз ми з вами про це поговоримо. Слухайте, що ви мені пишете, я з вами цим поділюся. Ми з хлопцем говорили про пологи. Бачите, все-таки багато сімей, багато пар вже готуються. Готуються до того, що в кожній сім'ї, в кожному домі у вас з'явиться дитинка. Це маленьке, прекрасний, це алмазик, це чудо, це хмарка, це сонечко, оце яке маленьке народжуватимось буде. Ми з хлопцем говорили про пологи, і він хоче бути присутнім на них. Але я проти. Бачите, хтось хоче, хто Ніка, наоборот, хоче. Каже, що хоче тримати за руку в такий тяжкий час для жінки та заспокоювати. Але я теж наслухалась того, що багатьох чоловіків відвертає від жінок. Після цього страшно щось. Ой, ви бачите, тут двоякі такі ситуації, це дві сторони однієї медалі. І дуже важко приділитися, чи йти на пологи, чи не йти. І хочеться, і колиться. Там кожна дівчина і хоче, щоб чоловік був чи хлопець рядом з нею, бо це буде краще, да? І вона вважає, то це нормально, чи це ненормально, чи кине він її після пологів, чи не кине. Для того я і знімаю цей відеоролік, щоб ви не сиділи, не витрачали свій вільний час 10 добами, годинами, не сиділи там, я не знаю, в інтернеті, в макбуці або в телефоні, шукали цю інфу. Бути хлопцю присутнім чи не бути? Нормально це, ну, на стосунки вплине чи не нормально? Ось для цього ми зараз тут разом з вами зібралися, щоб обсудити цю дуже, навкрай важливу тему, актуальнішу тему. Здравствуйте, я посмотрела ваше відео, хочу сказати по поводу родов. Моя сестра рожала со своим мужем. І вона говорить, що це дуже хорошо, їй було легко. Он ей очень помогал, держал ее за руку, помогал правильно тужиться. Потом сестре зашивали.
а ребеночка сразу положили ему на грудь. Парные роды – это круто, намного легче. Она говорит, если бы была без него, она бы чокнулась. И рожали они. Он ничего не видел. Он туда не смотрел. Оно немножко как это за ширмочкой было, а ему не было видно. Он стоял только у головы и держал ее за руку. Отвращения не было потом от нее. Ну, це дуже приємно, що ви написали такий комент. Я ніколи не думав, що на каналі взагалі будемо ми розглядати такі коментарі, розмовляти на таку тему актуальну, що ви будете мені писати це, там, да, там ви не дівчини пишете цей комент, а даєте свої поради мені, чоловіку. Це заздалегідь десь якось странно, да, виглядає. Чому це я розповідаю? Але ж ви розумієте, що це питання буде зустрічатися у кожному домі. В кожних стосунках буде це питання. І чому б не порозмовляти на цю тему? Чесно кажучи, те, що мій чоловік був зі мною на родах, це саме прекрасне. Це підтримка, ці очі чоловіка, коли він побачив нашого синочка. В перший раз це дуже класно. Повірте, ви запам'ятаєте це на все життя. На жаль, чоловік вже не бачить сина з першого дня війни, бо він там, на війні. Скучає кожен день та дивиться. Та дивитися це без сліз не можна. Бо перший раз синок сів поповз. Татко це бачить тільки по телефону. До чого це я? До того, що потрібно бути з дитиною кожну секунду, бо невідомо, що буде далі. Так, я з вами згоден. Почула фразу, що чоловіку не місце на родах. І після такого розходяться. Який же це бред? Але це є факти, є правда. Вони дійсно розходяться. Ну, не багато, але є якийсь відсоток, де це трапляється у сім'ї. Так, переважно говорять жінки, в яких чоловіки не підтримували на родах, яким було там не цікаво, а потім із-за того сварки. Наш чоловіком мої роди тільки зблизили, ми стали ще міцнішою сім'єю. Він мені постійно каже, яка я молодець, яка сильна і якого прекрасного сина народила. Бачите, теж є таке питання. Ну, дякую за комент. Ну, це, звісно, стрьомно, я не знаю. Мені і хочеться, і колиться, знаєте, будь присутнім на пологах. Привіт, Євгеній. Особисто я не хотіла, щоб чоловік був присутній на родах. Тільки хотіла, щоб був зі мною, коли будуть схватки. Але так вийшло, що я швидко почала роди. І чоловік на все це бачив. Я не хотіла цього. Так як теж наслухалася, що після такого розходяться, або ще щось стається. Я навіть задоволена, що він був поруч. І після родів ми ще більше зблизилися. Бачите як? Нехай Ніка не хвилюється, мені навіть народжувати сподобалось. І персоналом дуже задоволений. Так що все буде добре, головне не панікувати. Дякую велике. Ой, десь ви мене заспокоїли. Так що, будь ласка, підтримуйте свою дівчину. Ви дійсно будете їй потрібен дуже в цей момент. І знімати можна відео. Мій чоловік мене знімав, як я родила. Як я ходила, стогнала від болю. Зараз передивляємося, сміємось. Залишилась пам'ять на все життя. Бо таке вже повторити буде неможливо потім. Чому? Можна і повторити буде, якщо у вас буде ще друга, третя дитина. Ну, в цей переважно час війни це... Ой, не знаю даже. Не до рекомендацій. По поводу того, що знімати відео, так, хотілося б вам показати це. Не знаю, Ніка начебто і не проти, я ж не буду там між ног камеру сувати, там показувати, як це все розкривається, да, і як народжується дитина при пологах. Ні, але цю общу картину хоч показати вам. Якщо це буде змога, я обов'язково це зроблю. Доброго вечора, дивлюся щойно відео. Стосовно смужки на животику. Помните, у відео була у Ніки така ось полоска. Вона з'являється перед пологами, це норм. Я народжувала чоловіка, мені це дуже допомогло. Він допомагав пережити схватки. Під час пологів стояв біля мене і за мною. Після пологів навіть мив мене, бо я сама не могла. І дуже боляче було. І на стосунки не вплинуло взагалі. Навіть навпаки. А от моєї знайомої чоловік під час пологів заглядав куди не треба. І бігав навколо неї кругами. То так він її кинув. Іще в роддомі. Ого, нічого собі. Народжувати потрібно разом, тільки не заглядувати куди не треба. Ну, це я з вами згоден. А бути поруч, або позаду дружини. І хочу вам сказати, я просто обожнюю Ніку. І ви такі класнючі. Дякую велике. Ні-ні-ні, я туди не буду ніколи заглядувати. Це вам точно, я вам гарантую. Здравствуйте, Євгеній.
Извините, пожалуйста, если вмешиваюсь. Ника живота много трогает. Нельзя ни в коем случае. Да вы шо? Як це нельзя? Трогать животик? Потому что разрыв матки может быть. Да вы шо? Нельзя трогать животик, бо буде разрыв матки? Я вибачаюсь, може я щось не знаю, мабуть, щось ви не знаєте. Поэтому, что разрыв матки может быть. Если не верите, у гинеколога спросите. Это противопоказано. Конечно, можно трогать, но Ника постоянно трогает живот. Постоянно нельзя. Ну, чуєте, це... Вибачте, але я не вірю в це. Це якась фантастика. Ну, дівчині не треба трогати живот. Я думаю, це наоборот заспокаює нашого маленького сина. Це якийсь бред. Ну, я вибачаюсь, може це якась є десь правда в якомусь народі, в якоїсь нації. Ну, але ну, я так не вважаю. Блін, друзі, ви представляєте, у кого є iPhone, у кого є, стоїть зараз остання прошивка 15, iOS 15.5, це така дебільна прошивка. В мене вперше в житті глючить iPhone. Ніколи ці iPhone взагалі не глючать. Ну, в моєму житті були там від самого першого iPhone до майже останнього. Останні не купляють, тому що не вважаю потрібним. Бо в мене і 12 Pro Max дуже добре. Якщо і змінювати, то тільки вже на самий на 14, який вийде, бо це мені буде вже більш цікавий 14. 13 не захотів, бо вони дуже-дуже схожі. Немає сенсу переплачувати. Але, ладно, ми дуже відірвалися від теми. Скажу, що вперше за все время в мене почав дико глючити iPhone. Дико. У кого iOS 15.5? Я підтверджую це. Що дуже якісь лаги, зависання. Я перезагрузив перший раз iPhone взагалі вообще. І дивіться, що трапляється. Я запускаю Viber, він вибуває. Запускаю Instagram, воно вибуває. Я перезагрузив, нажав Viber, воно відкрилося, тільки там 4 там якісь письма в мене осталося, якась переписка. Інста вообще взагалі в комент зайти, треба ждати секунд 5, щоб воно прогрузилось. Ну якийсь дебілізм, чесно, на цій прошивці. А саме головне, це падає реально акумулятор, заряд акумулятора. Ніка теж жалується, вона 11. І вона каже, Женя, що це таке ж? Нащо ти мені сказав закачати останню прошивку? Я ж кажу, ну завжди треба останню закачувати, бо там якісь вони обновлюють якісь лаги, да? які були в попередній прошивці. І вона теж обновилася, вона каже, у мене дико сідає iPhone, дико, вообще. Щоб ви понімали, я не знаю, у мене там пусть 40%, 40% я ложу телефон вночі, зранку я просипаюсь, і в мене там може 7% взагалі остатися, 40%. Ну це якийсь бред, не знаю, просто бред. Ми обговорили з вами таку актуальну тему пологів, народження дитинки. Я думаю, це для вас буде цікаво, вкрай важливо. Якщо хочете ще якісь такі відоси, я буду брати Ніку, і ми будемо разом про це розмовляти. Я від вас жду коменти в Інстаграмі, обов'язково пишіть. Вже, мабуть, сьогодні буду їхати за Нікою, чи сьогодні з вечора та зостанусь у неї, або завтра зранку, ще ми не вирішу. Так що, якщо поїду до неї, то покажу, як Ніка живе, в общем, подивимося разом. Всіх я вас люблю, дякую, відео сьогодні свіже, сьогодні 8 число, яке? Да, п'ятниця, 8 июля. Всіх вас люблю, все буде добре, слава Україні. Тільки що Віталік дзвонив мені, я перелосив мене. Каже, пішли, каже, поїмо щось. Зараз поїду, поїмо, а там буду вирішувати, що робити. Все, всім гуд. Друзі, дивіться, яка вкуснятина, блін, Віталю подали. Тут сама вся виноска прикольна, так? Да, офігенно. Вообще, просто така красива. Це ж клубник з вишнею і... З маком. Подається за морозиво. А це морозиво? Да, це морожене. Блін, морожене, прикиньте. Вроді красний перець. А я це блінчик з... Не пам'ятаю, з якої риби. Як він називається? Тунець. Тунець, а це з... Курятина. Курятина. Боже, в мене вже голова, короче, закривається. Приємного апетиту. Це що, коктейль якийсь чи що? Ні, холодний кофе фрапе. З чим? А ти пробував вже? Да, прикольно. Ну, чого себе. Ну, це класна штука у тебе, прям така ой-ой-ой. Да, і на внешній вид класно, і вкусно, реально вкуснята.